закупки українців будуть відслідковувати. Цим буде займатися фінансова поліція, створення якої ініціює Мінфін. Служба, яка змінить податкову міліцію, отримає вільний доступ до реєстрів і баз даних державних органів. Зокрема, її співробітники будуть перевіряти доходи одержувачів субсидій та підприємців. В Україні стрімко дорожчає картопля. Зокрема, протягом останнього тижня її вартість збільшилася на 10-15% і зараз становить приблизно 4 гривні 30 копійок за кілограм. За словами експертів, вартість картоплі зростатиме й надалі, оскільки запаси якісної продукції в Україні стрімко скорочуються. Водночас аналогічна тенденція спостерігається і на європейському ринку. В Україні знову подорожчання. В цьому році зростуть тарифи на холодну воду. Торкнеться воно всіх без винятку, оскільки не для кожного буде однаковим. Якщо вам в останній раз піднімали тарифи в минулому році, вартість кубометра води зросте на 10%. Якщо тариф не переглядали рік і довше, платити доведеться на третину більше. У лютому Генеральний штаб почне закликати в армію українців віком до 43 років, які закінчили військові кафедри. Щорічно 10 тисяч українців отримують військове звання на військових кафедрах своїх університетів. Якщо раніше військова кафедра давала звільнення від строкової служби, на даний момент ситуацію планують кардинально змінити. Закликати чоловіків віком до 43 років на 1,5 року в армію зі збереженням робочого місця. Як припускають в Генштабі, закличуть приблизно 4 тисячі українців, які закінчили військові кафедри. При цьому військкомати будуть враховувати сімейні обставини. В Україні почався процес поступового зниження цін на ліки від серцево-судинних захворювань, діабету другого типу і бронхіальної астми. З початку лютого продавці повинні знизити ціни на ці препарати на 15-30%. По зниженим цінам почнуть продаватися ліки, які надійшли в аптеки після 1 лютого. Зниження цін за планом Кабміну триватиме до квітня цього року, коли стартує програма відшкодування вартості ліків.